Мої вітання в ефірі «Тема дня». Тернопільські підприємці долучилися до всеукраїнської акції «Save ФОП». Понад 100 автомобілістів з плакатами «Збережи ФОП, врятуй економіку» вчора влаштували автопробіг. Що вимагали, я пропоную переглянути зараз у сюжеті. На Донеччині місцеві підприємці вимагали відкрити ринки або скасувати орендну плату на час карантину. Люди кажуть, без роботи сидять з 18 березня. Якщо є свіже повітря, якщо дотримуємось дистанції, якщо будуть пов'язки, якщо будемо дотримуватися санітарних норм, чому нам не дають можливості працювати? В міськраді завтра планують провести нараду з директорами ринків стосовно скасування орендної плати на час карантину. У разі, якщо завтрашня нарада не дасть результатів, міським головою будуть направлені до поліції, прокуратури і СБУ листи про те, що адміністрація ринку не виконує і що до них будуть порушені кримінальні справи. З вимогою дозволити ринкам працювати у Полтаві підприємці влаштували автопробіг. Зібралося близько 30 водіїв. На машини прикріпили аркуші паперу із закликами відкрити ринки та торгові місця. Учасники колоною проїхали містом. Ми будемо торгувати з віконечок, дотримуючись всіх норм, але нас не чують. Нам не відмінили ніяких податків, відмінили тільки соціальний внесок. Єдиний налог ми сплачуємо, касові апарати ми сплачуємо, ліцензії сплачуємо. Допомоги від государства і від міської влади ми не бачимо ніякої. Грошей немає, треба працювати. Супермаркети працюють. А малі підприємці повинні сидіти вдома. У Чернівцях біля обладміністрації близько 70 підприємців вимагали дозволити працювати продовольчим ринкам. Люди в магазинах купують заграничний товар багато разів дорожчий, як на ринку, а нам не дають своїм виробникам змогу продати свій товар. Через протест підприємців скликали засідання виконкому міськради. На ньому вирішили дозволити торгівлю на продовольчих ринках міста з дотриманням усіх санітарних норм. Згідно з ухваленим рішенням, ринки можуть працювати щодня з 4-ї години до 20-ї. Я представляю ломбарди, фінансові компанії і фінансові установи, в тому числі обміни валют. Не є нормальною ситуацією, коли одні фінансові установи, такі як там банки чи страхові компанії, дозволено до роботи, а ломбарди та кредитні спілки були заборонені. Учасникам автопробігу, каже Юрій Лихач, роздали плакати, щоб розклеїти на автомобілях. Два види плакатів – це «Врятуй ФОП, збережи економіку України» і другий – це група, яка в нас створена, це «Save ФОП Тернопіль». Автопробіг розпочався о 12-й годині. Учасники приїхали центром міста мікрорайонами «Дружба», «Сонячний» та «Східний». Після завершення автопробігу ініціативна група вирушила з вимогами на зустріч до голови облдержадміністрації Володимира Труша. До підприємців вийшла працівниця відділу звернень Людмила Сух. Повідомила, що голови облдержадміністрації зараз на робочому місці немає. Він поїхав у справах. Людмила Сух пообіцяла передати йому усі звернення, які вручили учасники автопробігу. До президента України. До президента ми дали з підписами всіх, хто був. Добре. І до голови Тернопільської адміністрації, до прем'єр-міністра України. З вимогою відновити роботу малого і середнього бізнесу підприємці звернулися до міського голови Тернополя Сергія Надала. Після зустрічі він розповів, про що домовились. Є пропозиція створити робочу групу і спільно працювати план виходу з карантину, який би передбачав поступове скасування тих чи інших карантинних обмежувань, початок діяльності тих чи інших суб'єктів господарювання. При тому всьому всі підприємці чудово розуміють, що вони як роботодавці, як власники того чи іншого бізнесу, беруть на себе повну відповідальність за безпеку своїх працівників, за безпеку обслуговування тернополян. Отож, ми наразі продовжуємо. І, власне, продовжилися протести підприємців і сьогодні. Зокрема, під стінами Кабміну підприємці вимагали відновити роботу малого та середнього бізнесу.
І, власне, частково Кабмін пішов на поступки, зокрема, йдеться про відкриття продовольчих ринків. Про це все ми сьогодні говоримо у програмі. У нас в гостях Ольга Шахін, голова громадської організації «Підприємці Галичини», та Василь Ласій, підприємець також. Мої вітання. Розпочнемо із узагальнення і донесення нашим глядачам ситуації, в якій зараз опинився бізнес нашої області. Розпочнемо, напевне, із вас, пані Ольга. Ну, наш бізнес опинився в дуже критичній ситуації. Я поясню для телеглядачів, які не займаються підприємницькою діяльністю. Якщо підприємець закупив собі товар одягу, який він закупив на весну, він уже його не продасть. А він позичив гроші, поїхав за кордон і його привіз. Що він має робити зараз з цим товаром? Приходить літо, йому потрібні кошти на літній товар, а в нього вже цих коштів нема, бо орендна плата все одно нараховується. Міський голова звільнив до орендної плати тільки комунальні, а підприємці нараховують орендні плати іншим підприємцям. Бо для когось це також є кошти, на які вони виживають. Є підприємці, які тільки займаються здачею в оренду приміщень, а інші підприємці займаються тим, що в них торгують. Тому деякі пішли орендодавці на зустріч цим підприємцям, а деякі не пішли. Отже, якщо навіть перукарні закупляли, здається, що перукарні можуть втратити. Як? А вони закупляють, наприклад, розчини, вони закупляють фарби, які срок годності приходять, вони оплатять далі перукарні орендні плати. Бувають такі орендні плати, що навіть і по 30 тисяч гривень, це вже пішов другий місяць, а також вони мають працівників, ці перукарі. Деякі перукарні мають і по 8 перукарів, працівників. Ці перукарі, наприклад, працівники, що і продавці, що і працівники, вони всі вдома. Наприклад, якщо спілкуючись з цими людьми, ніхто відкладень не мав. Жили всі тільки на заробітну плату. Я ще є голова благодійного фонду. Повірте, за ці 30 днів до мене на месенджери, на гарячу лінію дзвонили всі тернополяни. Усі просили мене допомоги. Це тільки пройшло 45 днів карантину. Якщо ми говоримо, що підприємці мають заощадження, то вони вклали всі гроші у бізнес. Багато підприємців, наприклад, вже і не мають навіть коштів для того, щоб закупляти другий товар. Ну, і вам ще скаже підприємець, представник українського Морозова, так? Скаже зі своєї сторони. Я керуюсь, власник, директор. Розкажіть, будь ласка, зокрема, про те, хто вчора був на акції і до якого стану довели бізнес, що довелося виходити і вимагати якихось для себе додаткових прав, зокрема, вже на мітинг. Та ми ж не хочемо додаткових прав, ми працюємо в законодавчому полі, ми всі зареєстровані, ми всі сплачуємо податки, тобто... Ми повністю беремо участь в цій державі на законних правах. І зараз ми стали в ситуацію, коли ми бачимо якесь розділення, ну, чітку несправедливість, порушення всіх наших конституційних прав і порушення любих, ну, навіть любої логіки. Тому що коли нам кажуть, ну, йдіть на карантин, тому що така ситуація, епідеміологічна ситуація погана, вірус розповсюджується дуже страшний і так далі, ну, люди просто... Ну, вони навіть інстинкт самозбереження підказує, що варто все ж таки, мабуть, послухати це. Але коли ми бачимо, що депутати ходять, ну, це Верховної Ради депутати, йдуть в ресторан, виходять з машини, здороваються за руки, ну як? Який в нас зараз має бути стан? Оля каже, є заощадження, немає заощаджень. В когось є, в когось немає, хтось в кредиті, хтось в оренді. Є працівники, в яких на, ну, всяке буває, бувають розлучені. Бувають нерозлучені. Ми вчора чули кучу історій, і я взагалі їх чую, ці історії, ну, тому що я якось спонтанно, випадково пішов подивитися. Людина сказала, що, ну, цю ситуацію перша підняла, підійшла до облради, і я думаю, ну, пройду, хоч подивлюсь. І попав, мене взяли перше інтерв'ю. Я не публічна людина особливо, але в мене це було, скажімо, воно назрівало, кипіло, тому що, ну, наприклад, наш бізнес, ну, нічим не відрізняється від Макдональдса, просто нічим. Мало того, ми, ну, скажімо, навіть ближче до магазину, тому що у нас є підприємство, яке виготовляє певний продукт, і цей продукт продає, ну, в Тернополі, не в Тернополі і так далі. Наші працівники в різних ситуаціях. Хтось тяне дитину, тяне сім'ю. В когось є заощадження, були на тиждень, зараз там він десь ходить, позичає, шукає гроші. В когось є, можливо, такі люди, які протягнуть рік, але вони, ну, як мінімум, вибачте, ну як? А чому хтось працює? Чому кава продається в супермаркеті вільно? А кавовий апарат закрили.
Чому всі пострижені депутати, а ні жодної перукарні на це? Ну це знущання, це якась повна, ну, вони народ мають і людей, які платників податків, своїх виборців, в кінці кінців, за кого? Ну як вони всі пострижені? Звідки? У них всіх манікюри, ну, а все закрито. Вони самі не показують приклад виконання тих умов, які вони запровадили для всіх. Вони не є взірцем. Ну, вони не то, що є, не є взірцем, вони якраз є взірцем прямо протилежно до того, що вони вимагають інших. Причому жодного обґрунтування цього карантину ми ні разу не чули. Його просто два рази продовжують. Ну, я розумію, що, можливо, на початку це було якось зрозуміло, а зараз? Зараз кожен щось говорить, все це зовсім невнятно, воно не має. От дали якийсь план виходу. Цей план можна, вибачте, впроваджувати 10 років. Ну, ми 10 років можемо сидіти на карантині. Ми вчора чули інформацію від представників медицини, і нам сказали, що має перехворіти 60% всіх людей. Це 24 мільйони. З таким успіхом нам ще 309 років треба сидіти на карантині. 309, я не оговорився. Просто от якщо тут все буде продовжуватись так, як зараз. Чи можна сказати, що основна причина, чому підприємці вийшли мітингувати, це саме несправедливість, яка полягає в тому, що великий бізнес працює, а малий – в кожного причини різні, в кожного є якісь певні умови. Ми, наприклад, маємо сезонний бізнес. У нас от, ну, в умовному активі, я ж кажу, я не активіст і не хотів би, щоб мене так називали. Я люблю свою роботу, я її роблю і ніде нікуди не особливо там не стараюсь. Людина має такі машинки, які, ну, дає на прокат на площі. Ну, в неї вона за літній сезон повністю кормить свою сім'ю. Плата, як він казав, 10 тисяч за оренду квартири. Ну, якась хороша квартира, не знаю. В кінці-кінці він заробляє чесно ці гроші. В нього вже грошей немає. Він якраз от що залишив, приблизно розрахував, все, він зараз сидить практично без грошей. Людина-атошник, людина, яка захищала країну. Ми в свій час теж там, ну, я не був на війні. Власне, це питання, яке я хотіла задати. Як довго ще бізнес може витримати в тих карантинних умовах, які є зараз? Ну, ви бачили, що вже є самогубство. Ну, вже в нашій лікарні було самогубство. Я не знаю, з чим воно зв'язано, але, мабуть, теж ситуація, ота, яка відбувається, вже не вже якимось там, хай дуже далеким чином, але все-таки цьому посприяло. Чого чекати далі? Наскільки хто, ну ми ж не маємо там хрустального шара чи там чогось. Ми розуміємо свою ситуацію. Наша ситуація незрозуміла, вона не прогнозована. Нам ніхто, ну вроді там цілі інститути, якісь професора. Те, що вони говорять, немає, ніяк не в'яжеться. Ми не можемо розказувати про підприємців, тому що підприємці, вони займаються різним бізнесом. Якщо будівельна сфера, вона до сих пір працює, вони можуть витримати довго. А є підприємець, який продає шкарпетки. І вона жила тільки на сьогоднішній день. Скільки вона може витягнути? Ми вимагаємо не закривати Макдональдс. Ми вимагаємо відкрити нас. Ми хочемо, щоб всі працювали. Якщо ми говоримо на сьогоднішній день про те, що рівні умови, та подивіться, АТБ, Сільпо, це продуктові магазини, так? Їхні продавці в масках ходять, так? Чому наші не можуть ходити? Чому в різних умовах наші працівники і їхні працівники? Ми що, не забезпечимо ті самі норми? Чи ми не дамо рукавичок і масок? Чи ми не дамо антисептик в наші магазини? Я не розумію, чому так зробили, чи їхні продавці не хворіють, а наші хворіють особливо. Тому і в нас дуже здивована позиція сама влади. Чому вона розділила цих підприємців? Підприємці мають бути в однакових умовах. Це є Конституція, де є гарант, в нас є гарант Конституції, яка надає нам право працювати. Його ніхто не має права заборонити. Чому підприємці одразу не почали такі висловлювання про те, що це несправедливо? В перший же тиждень карантину. Тому що ми дали владі підготуватися до лікарень, як вони нам сказали. Згадайте, які були спочатку слова, що наші лікарні не готові. І ми всі підприємці кинулись допомагати лікарням. І всі заощадження, які у нас навіть були, що ми робили? Давали гроші, перераховували на обладнання. Ми давали на маски, на рукавички і чекали, тиждень-два пройде, ми почнемо працювати. Ну, тут, як сказав Василь, нема причин, чому продовжується карантин. Якщо у нас відкривається після вчора обласна інфекційна лікарня, в чому у нас проблема? Що лікарні не підготовлені? Давайте повернемося до вимог. Конкретно, які дати, які хочете почути слова від влади місцевої, державної, і чи будете ви в разі, якщо не задовольнять ваші потреби, вдаватися до рішучіших дій?
Знаєте, на сьогоднішній день ми як нагріта пружина, знаєте, кажуть, нагріваємося, нагрівається, і вона може лопнути. Ми сьогодні провели навіть не акцію, а просто автопробіг, показати владі, що ми незадоволені. І ви бачили, що вийшло багато підприємців, що ми тільки в останній день це сказали. Ми віримо, що влада нас почує. Сьогодні було засідання Кабінету міністрів, він прем'єр-міністр пообіцяв, що піде на зустріч бізнесу. Ми віримо. Но в разі, якщо до нас не прислухаються і нам не дозволять працювати, певно, що ми будемо приймати рішення. Стосовно конкретних дат, тобто є така ймовірність, що з 11 травня такий частково буде бізнес виходити з карантину. Чи вам ця дата не є надто далекою? Ми дали вимогу 1 травня, і я думаю, що в принципі, якщо зараз подивитись, навіть трошки вернутись назад, ви погодьтесь, що я не є спеціалістом там і вірусологом, але мені здається, що весь світ зараз каже, що все ж таки ця хвороба не досліджена, тому можливо і логічно, на мій погляд, керуватися все ж таки статистикою. В нас за весь період, який, скажімо, проводять тести і рахують смертність, за цей час людей, які, в яких визначили цей вірус, які, зрозуміло, не померли тільки від цього вірусу. Якби всіх шукали герпес, може, взагалі б він визначився в половину. Ми ж цього не знаємо. Чомусь нам кажуть, що то, якщо людина померла, але в неї був цей вірус, все це дуже страшно. Ми теж розуміємо, нам люба смерть – це трагедія для людей, для сім'ї, для близьких, для багатьох людей, родичів і так далі. Але ж люди, які, якщо там середній вік 80 років, мабуть, там в Україні трошки менше, але чекайте, це люди просто в цей час помирають. Якщо в них фізично на таку кількість людей померло в Україні, за цей період порядка 80 тисяч людей. Плюс-мінус, це так середньостатистично. Із цих людей на вчорашній день 220 мали позитивний тест. Вони вмерли від цього вірусу? Чи просто з 80 тисяч людей фізично цей вірус був в цих 220 людей? Я цього не знаю. Я розумію, що Іспанію відкривають, а країна дуже подібна на нас по числу населення. А в них вчорашній день, чи позавчора, вірніше, показник був 344 людини. Уявіть собі, країна, яка така, як ми, яка офіційно каже, так, в нас померлих людей діагностували вірус 344 людей, і ми відкриваємо бізнес, бо ми розуміємо, що навіть нашим іспанцям, які все ж таки, яким держава дає гроші, і не гривні все ж таки, яким дають допомогу, і там дійсно ця допомога працює, там люди мають за що сидіти, мають за що пересидіти цей карантин, причому допомога вже зараз, ті країни зрозуміли, дається навіть не громадянам, от просто тим, хто там залишився випадковим чином. Чи відомі вам приклади бізнесу, який вже не вийде з карантину, оскільки вже немає за що продовжувати свій бізнес? Я думаю, це залежить від випадку. Розумієте? Ніхто ж не міг спрогнозувати. Власне, випадки вам відомі вже зараз, можливо, серед ваших знайомих друзів? Ми 100% деякі кав'ярні свої не відкриємо. 100%. Тому що це невигідно, тому що там дуже висока оренда. Ми говорили з орендодавцями. Скажімо, Франківськ, ми однозначно не потягнемо оренду. Однозначно, тому що ця оренда, то, що люди хочуть, ми чудово розуміємо, що люди не підуть в кафе зразу ж. Це просто неможливо. А ще коли ця кав'ярня реально повноцінно зможе взагалі відкритися, щоб там хтось за стіл міг сісти і так далі. А ми працюємо за сезон. Тобто, ви розумієте, там з квітня-травня, максимум по вересень. Ми за цей час маємо заробити ще й на зиму. Як? Це вже явно неможливо. Вчора під час розмов то підприємці вже закликали, щоб давати заяву і зніматися з реєстрації. Навіть для того, щоб не сплачувати більше податків. Ми стоїмо. Що нас чекає? Ми не знаємо, скільки це буде карантин тривати. І казати категорично, хто зараз закривається, та закриваються. У мене, наприклад, сестра торгує на ринку, у нас в Тернополі одягом. Вона не має грошей на виживання, абсолютно немає. Оренда в неї йде. Товар вона навіть не поїхала купляти новий інший, в неї був зимовий товар. Вона не виживе. Чи вийде вона, чи не вийде, ми будемо бачити від того, коли нас відкриють. Але ми говоримо про підприємців, ми забули про людей, покупців. А чому ми не спиталися їхнє право? У мене сьогодні у подруги помер тесть, свекор. І вона не має де вдягнути елементарне, де взяти одяг для людини, яка померла. Це нормально? Вона сьогодні бігає і каже, де я маю купити туфлі? В нас привчили до інтернет-видання, коли вона їх закаже. Та давайте подумаємо про тих простих людей, яка хоче просто купити шкарпетки. Ми не даємо йому цього зробити.
Чому ми заставляємо людей лишитися без вибору? Ми просимо, щоб ми були в однакових умовах. В нас зовсім мало часу, але так. Ще хочеться зачепити момент, який сьогодні відбувся. Тобто дозволили, уряд дозволив відкрити продовольчі ринки, правда, з певними обмеженнями, і не всі ринки. Тобто є певні умови і вимоги, зокрема, в яких можуть ці ринки працювати. Я пропоную зараз переглянути на графіку. Там ми деякі переліки побачимо. Зокрема, йдеться про те, що має бути наявність медичних масок і респіраторів у продавців. Має обов'язково бути температурний скринінг, має бути антисептик практично при вході і виході, обов'язково не більше одного покупця на 10 метрів квадратних торгової площі ринку, проводити дезінфекції кожні 3 години і не повинно бути стихійної торгівлі. Власне, стосовно цих вимог, вчора висловився міський голова, він сказав, що не впевнений, що всі тернопільські ринки можуть забезпечити такі вимоги. І так, як зазначив сьогодні у своєму телеграм-каналі прем'єр-міністр Денис Шмигаль, основною умовою роботи продовольчих ринків є рішення відповідного територіального органу Держпродспоживслужби про дотримання протиепідемічних вимог. Якщо вони не будуть дотримані, то може ринки знов бути закриті, так як і вже в нас була практика, коли спочатку дозволили за певних умов ринкам працювати, потім закрили, бо ці вимоги не були дотримані. Як ви вважаєте, чи зможуть зараз ринки дотриматися цих вимог і працювати? Ці вимоги, що ви тільки що перелічили, це елементарно можливо. Якщо маску, рукавички, це кожен може підприємець забезпечити свого продавця. Ну, і тим більше ринки на свіжому повітрі. Правильно? Тобто ви позитивно налаштовані? Ми позитивно налаштовані для того, щоб відкрити ринки. Ну, і відкрити і решту всіх інших. Знову ми ставимо в різні умови. Ну, власне, стосовно того, про що ви вчора домовилися із міським головою, з місцевою владою, я так розумію, що певні моменти мають завтра бути вирішені. Що ви хочете донести і що почути від міської влади? Ми маємо ситуацію, коли, і ми це розуміємо, що все ж таки міська рада не вирішує. Ми розуміємо навіть те, от ви питаєте, кажете, за Шмигель прийняв. Ну, чекайте, це не конституційні речі. Ми чудово розуміємо, що він порушує закон і вимагає від нас виконання. Ну, якось хай приведуть свої прийняті рішення до якогось знаменника. Хай вони кажуть умови, ну, вони нібито їх сказали. І хай просто пояснять, чому промтоварний магазин, там, де туфлі треба купити, не працює. В чому там проблема? Ви бачили колись, от, скажімо, навіть в тих самих Подолянах промтоварному магазині, в одному магазині там велика кількість людей? Ми домовилися, завтра кожен підприємець від своєї галузі напише міському голові, як він бачить відкриття магазинів. Те саме, що ви тільки що сказали, має бути антисептик при вході, має бути продавець з рукавичками і з маскою. Завтра ми віримо в конструктивний діалог з міським головою. Він пообіцяв нам, він ж не вирішує, пообіцяв передати це все прем'єр-міністру України. Мусимо завершувати. На жаль, ефірний час у нас завершується. Я вам дуже дякую, що прийшли до нас. Ми будемо стежити далі за ситуацією, висвітлювати події, які стосуються бізнесу. Нагадую, ми спілкувалися з Ольгою Шахін, головою громадської організації «Підприємці Галичини». Та також був у нас в гостях Василь Лисій, підприємець. Я вам дякую, що були з нами. Зустрінемося, як завжди, на Суспільному. До побачення.